Після перемоги я буду готуватися до війни. Чому? Тому що це наша професія. Бути завжди готовими до захисту батьківщини. З дитинства я хотів займатися чоловічою, справжньою чоловічою роботою. Захоплююся артилерією, тому так в житті співпадає, що твоє захоплення і твоя професія, вони об'єднуються в одне. Будь-яка справа буде проста, якщо ти в ній розбираєшся. Якщо ти її розклав від А до Я, розібрався, як готується стрільба, як підготовлюються установки для стрільби на ураження, як веде себе та чи інша артилерійська система під час різних погодних умов, при стрільбі на різні дальності, тоді результат буде високим. Звісно, я не проміняв би 55-ту бригаду, тому що колектив формується з часом. Це постійна робота була, постійні заняття бойовою підготовкою. Тому, по суті, сама цифра бригади чи сама назва бригади нічого не визначає. Визначає, ще раз повторюю, колектив, який працює в цій бригаді. Треба бути адекватним, тут не упертості, лише показник сили. Перше, це в підготовці війська. А підготовка – це є саме той характер, саме той бойовий дух. Підготовка – це не лише володіння зброєю, це і загартування військовослужбовця до статусу воїна. Ми не можемо сказати, які ми круті. Артилерія не воює сама по собі. Здобутки Збройних сил, сил оборони взагалі – це комплексна робота всіх складових, які входять і в Збройні сили, і в сили оборони. Наша артилерія працює ефективніше. Цифри говорять самі за себе. В командира бригади задача проста. Моя задача є ділянка фронту знищувати на ній ворога. Якщо не буде зброї, яка поставлена західними партнерами, ми це будемо робити зброєю, яка є наша. Розумієте? Ключове – воюють люди. Змінюється зброя, змінюється тактика ведення війни, змінюються стратегії, але не змінюється характер війни. Характер війни залишається незмінним. І переможе той, хто не зламається. Чим ми переважаємо – це єдністю, це високим бойовим духом. Не зброя переважає, а воїн переважає. Армата до бою! Армата до бою! І 101-ша, зводний опорний. Кожен свою частину вносить війну. Кожен свою. Війна – це не автомат в руках. Війна починається з голови у кожного з нас. Тому наразі воює вся Україна. Система дуже нам потрібна насправді. Система сама по собі є ефективною по дальності стрільби, по гучності стрільби, по різноманітності застосування боєприпасів, які можуть бути нею чи до неї використані. Тобто, звичайно, з цими системами, з допомогою західних партнерів, нам є можливість прискорювати момент перемоги. Ключове, що ми переможемо. Питання часу. Висота 142.